А ще, коротше, поділюсь з вами таким інсайдом. Я настільки сильні відчуття пережила, коли я сходила по цій дорозі в школу. У мене були... мені не нравилися шкільні роки. І мені було неприємно ходити в школу. От іменно я просто йшла, і я розуміла, що мене зараз чекає, що зараз буде. І я вже доросла, іду по цій дорозі, і мене так жорстко флешбекнуло. Я просто така в якийсь момент, я починаю себе відчувати повністю як маленька дитина. Мені так захотілося себе обняти. Це було таке дивне відчуття, ну прям дуже жорсткий флешбек. От. І я прям дуже в деталях згадала, як я виглядала маленька. Я очень плохо ориентируюсь в местности ночью, как будто одно место днем и ночью — это вообще разные. Да, согласна. Це було невпевненість і боязнь потерятися і не знати, куди йти. Як ваше самопочуття? Легше, але у мене сильний кашель і у мене таке дихання з присвістом якесь. От я особливо перед сном, коли вже дуже тихо, я дихаю. І я чую, як у мене прям просвистує, у мене трошки болить в груді. І у мене заложені уші, і в мене пропав запах, і це пропало позавчора. А мені до сих пор сніться, як мене визивають до доски. Коротше, розказую, як я здавала свої екзамени ДПА в 9 класі. Я дуже-дуже класно знала всі предмети, охеренно ідеально, і здавала я географію, я відповіла вже на всі питання в своєму білеті, охуєнно, я ж це біля дошки, ми це робили, тобто не було варіанту кудись піддивитися. І завуч така, блядь, одне запитання мені ставить, я відповідаю, друге ставить, я відповідаю, вона така, коротше, останнє запитання. Я не знаю, як вона це почувствувала, що вона за це питає, але вона каже: «Покажи південь-північ, захід-схід». А я не їбу, я не можу це заповнити. Я не можу заповнити, де право, де ліво. Ну, мені треба право і ліво мені легше, мені просто треба півхвилинки, щоб роздуплитися, що це права рука, я нею пишу. Ну, до цього треба прийти, тобто це не на автоматі у мене відбувається. Особливо, якщо за рулем їдеш, тобі кажуть: «Поверни направо». Піздець, я гарантовано поверну наліво. І вона ж каже: «Покажи північ, південь, захід, схід». Я стою, я не знаю. Мені за цього поставили типу 10, а не 12, а повинні були ставити 12. І вона ж і така, типу, я б за таке тебе чуть ли не вигнала. У мене така сама проблема справа-ліво. Блять, кстати, і в ці моменти чувствую себе максимально кретинкою. Бо іноді, ну, типу, їдеш з людьми, які тебе не знають твою особливість, і, типу, ти що, не знаєш право-ліво, чи що? Привіт з Кривого Рогу, ви дуже класно розповідаєте свої життєві історії. Дякую, привіт. А тобі сложно було орієнтуватися насчет права-ліво і в місцевості за рулем? Я от цього боюсь очень. Я ж кажу, постійно путаю. Ну, по місцевості я їжджу тільки з навігатором. А чоловік в мене, типу, проїжджає 2-3 рази, він запам'ятає, а я ні. У мене теж багато ржали з мене, коли я хлопаю себе по правій руці. А да, є таке. Мені кажеться, я за рулем тупить піздець буду. Не факт. Ну, типа, это не самая страшная тупёшка путать право и лево. Ну что, ну не туда повернула. Ну, развернулась, поехала в другую сторону. Главное, скорость реакции, типа, поняла, быстро реагировать по ситуации. Пиздец, я всё это время чешу басяна. Прикинь, как басянчику сегодня повезло. Ты его расчёской, да, вычёсываешь? Колтуны. Уже из шерсти новая собака. А ты делаешь ему шляпку, как на видео делают кота? Мне вот это так нравится, меня так удивляет, умиляет. Создать критическую ситуацию на дороге. Так куда? Он убегает на отдых. А, для него стресс. Моя собака не любит расчесываться. Ну, ему и не надо, но иногда я его расчесываю.
Та, Маш, не треба такого боятися, правда. Коли вже сідаєш за руль, то голова нормально працює. Ну, я ж кажу, ну, типу, максимум не туди повернути, але це взагалі не страшно. Головне, не путати поворотники, щоб не було оце починаєш. Бо у мене іноді буває, що я задіваю поворотник случайно, типу, я хочу включити дальні, а задіваю поворотник, і у мене починається паніка. Я починаю його питатися виключити, і там все, там піздець. Я вичушу двома розчосками і спрей для легкого розчосування. Ніхуя себе. А у нас є духи у нашої собаки. Він постійно приходить, але так нехать, аж полезет медленно. Кстати, а пам'ятаєш, ти мені сказала, що не можна собаку так часто мити, а от я тепер її мою просто водою. Це нічого страшного. Ну, без геля. Тепер гелем, типу, раз в тиждень. Просто водичкою можна його мити кожен день? Завіщаю? Да. Що робити? Зая, можна не вестися як аб'юзер? Ти що, аб'юзер? Спасибо. Водою можна. А, хорошо. Хорошо. Сейчас вообще заебись без запахов. Я не слышу, как он пахнет. Не слышу, как он пукает. Но это все плюсы. А как вы относитесь к грумингу? Очень хорошо, но мы не пользуемся. Нам просто не треба. Ну, стрих-то нашу собаку.